Привіт! Фестиваль американського кіно «Незалежність» продовжується. Сьогодні другий день, і ми знову в кінотеатрі «Жовтень». Тільки сьогодні з телевізором. На ньому будуть показувати наші фестивальні щоденники. І вже йде перший. Як ви потрапили в Україну? Хтось із посольства США в Україні подзвонив вам чи написав і сказав: «Тіма, приїжджайте в Україну, презентуєте свій фільм». Чи як це відбувається? Я співпрацюю з програмою, а ця програма співпрацює з посольством. Ідея в тому, щоб надати можливість незалежним американським кінематографістам представити свої фільми в інших країнах. Про що ваш фільм «0%»? Мій фільм «0%» про програму вищої освіти у в'язниці суворого режиму, де люди скоїли тяжкі злочини, такі як вбивство та інші злочини. У в'язниці вони отримують освіту, яка має змінити їхнє життя. А як ви дізналися про цю програму? Чи така практика популярна в Америці? Більшість людей в Америці не знають про це. І я зробив цей фільм для того, щоб більше людей дізналися. Одна з викладачок цієї програми – моя мама. І вона мені розповідала усі ці незвичайні історії. Про те, що відбувається в рамках цієї програми, про те, як змінюються люди. І я вирішив, що повинен зняти про це фільм. Що було найскладнішим? Все-таки це документальний фільм. Керівництво в'язниці нікому не дає доступ до установи. Ми дуже просили, щоб нас таки пустили з камерами і дали знімати. Зазвичай документальні фільми знімають протягом багатьох місяців, але нам дали тільки 3 дні. Ви дивитесь американські фільми, серіали? Ну, взагалі так. Враховуючи, що в Україні зараз доступний Netflix, то звісно. А які ваші улюблені? Перше, що спадає на думку, і останнє, що дивився, це Sex Education. Нещодавно сильно на мене враження справило Unbelievable про розслідування серійних зґвалтувань. Чому ви презентуєте саме фільм «Хвилі»? Шульц – один з найцікавіших молодих режисерів, які є зараз у кіно США. А ви бачили фільм, який будете презентувати? Я б рекомендував його дивитися на великому екрані. Коли ти дивишся на маленькому, ти одразу у перші хвилини насправді розумієш, що ти втрачаєш. Це фільм про родину. Всі фільми Шульца, їх 3, вони про родини, це родинні історії. І всі 3 його фільми – це дуже типові та стандартні історії, але важливо, як він їх розказує, так, як він їх подає нам. Це історія втрати. Я майже 30 років жив у Нью-Йорку. В Нью-Йорку майже все є. У Києві теж. А що ви вже встигли помітити таке в Україні, у Києві? Чого немає в Америці, чого там не знайти? Борщ. Скоро оголосять переможців номінації «Оскар». Які ваші ставки, хто може отримати нагороду? Майже всі знають по прогнозам, що переможе 1917, так, Сема Мендеса. І в гонці є декілька фільмів, так, це багато хто сподівається на «Паразитів», там дехто ставить на «Тарантіно», але мені здається, у цьому році проти Мендеса нема прийому, так, та переможе він. Хоча, мій фаворит, так, це Квентін. А які українські фільми, можливо, зняті за останні роки, ви б показали у Америці? «Черкаси», який вийде в прокат «Додому» Нарімана Алієва. Мені подобається «Вулкан». Що спільного ви помітили між Сполученими Штатами і Україною? Усі ми любимо фільми, музику і танцювати.
Дивіться фільми, не біжіть по ескалатору. Побачимось завтра на фестивалі американського кіно «Незалежність».